Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. В області за добу знизилась кількість нових хворих на коронавірус. Натомість обласний лабораторний центр робить вдвічі більше досліджень. І з чим це пов'язано? На Тернопільщині до Дня пам'яті і примирення організували віртуальні виставки, концерти і майстер-класи. Яким буде перший етап виходу із карантину в Тернополі та які заклади зможуть відновити свою роботу? У 8 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Це найменша кількість нових інфікованих за 2 тижні, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чечук. За її словами, нові випадки інфікування COVID-19 зареєстрували в Тернополі, Шумському, Збариському та Монастириському районах. Від початку епідемії від коронавірусу видужали 254 особи в області, 17 померли. Наразі під підозрою залишаються ще 107 випадків. Статистика по районах на сьогодні виглядає так. За словами Оксани Чайчук, найбільше випадків коронавірусної інфекції зафіксовано у Кременецькому районі, там 283 хворих, і найменше хворих на COVID-19 у Бережанському і Зборівському районах, там по 3 випадки. В Україні на сьогодні у нас 14 195 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, найбільше випадків у Чернівецькій області – 2097, Тернопільщина на 4-му місці, у нас 959 випадків і найменше хворих у Луганській області, там 42 випадки. У Тернопільському обласному лабораторному центрі щодня роблять вдвічі більше досліджень на коронавірус, аніж минулого тижня. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, це пов'язано із тим, що тепер лабораторно тестують усіх пацієнтів, яким робитимуть операції, а також тих, кого госпіталізовують. Окрім того, згідно із прийнятим Верховною Радою законом, тепер регулярно тестуватимуть медиків, поліцейських і рятувальників. Чи готовий до цього обласний центр і скільки аналізів досліджують у лабораторії зараз, дізнавалася Богдана Сарабун. Це Тернопільський обласний лабораторний центр. Тут методом полімеразно-ланцюгової реакції досліджують аналізи людей, в яких підозрюють COVID-19. Зібрані аналізи до лабораторії передають через це віконце. Спочатку аналізи нумерують та заносять до бази. Далі проводять дослідження в 2 етапи, каже лікарка-вірусолог Уляна Ільницька. Вона розповіла про перший з них. Ми зараз знаходимося в зоні виділення двоїнових кислот, де ми працюємо з матеріалом з підозрою на COVID-19. От зараз ви бачите, ми в процесі, тому лаборант завершує висушування матеріалу. Ми йдемо на завершення вже виділення двоїнових кислот. Фактично маємо РНК, з яким ми далі працюємо. Тут проводять підготовку реакційної суміші, каже вірусолог Ольга Марчук. Тут безпосередньо проводиться приготування реакційних сумішей для проведення амплифікації. Це чиста зона. І в подальшому йде суто робота з реактивами. Передається через шлюзове вікно вже розкрапана суміш, де безпосередньо в сусідньому кабінеті розкрапування зразочків відбувається і встановлення їх в апарат-амплифікатор. Наприклад, ротор-джин. Потім по проходженню 2,5-2,15 хвилин самоамплифікації проводиться детекція і тоді безпосередньо вже виписуються результати, іде опрацювання, так би мовити, обрахунок тих результатів досліджень. Після того, як лікарі виділили рибонуклеїнову кислоту та додали до неї реакційну суміш, пробірки поміщають до цих приладів. Це амплифікатори, які опрацьовують результат аналізу. Їх у лабораторії є 4 – 2 роторних і 2 планшетних. Зараз працюють 3 апарати. На планшетному роблять одразу 96 аналізів, а на роторних – по 36 досліджень. Результати реакції відображаються на комп'ютерних графіках. Цей планшетний апарат наразі використовувати немає потреби, каже Ольга Марчук, бо 3 достатньо, щоб дослідити наявні зразки. Готові аналізи забирають через віконце. Вони мають такий вигляд. Бачите, у нас через шлюзове віконечко. Ми можемо подивитися, які зразочки, для того, щоб їх подальшому підписати. Ніякої інформації,
крім нумерації, тут немає. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за день у лабораторії роблять від 300 до 600 тестів. Кожну партію матеріалів досліджують від 6 до 7 годин. 300 – це в нас мінімальна така потужність. І це залежить, звичайно, від того, скільки взірців поступає на дослідження. Можемо проводити і більше. Якщо буде потреба, то ми можемо провести і 1000 тестів. Тому що в нас працює в даний час 6 лікарів, працює 4 апарати. І ми робимо це позмінно. Ми, якщо буде потреба, ми можемо перейти і на круглодобову роботу. Ну, як бачите, ми зараз будуємо нову лабораторію, яка буде мати можливість також збільшити потужність і збільшити ще кількість людей, які будуть мати бажання обстежитися. У добудованій лабораторії буде 4 робочих місця для лікарів-вірусологів, розповідає Оксана Чайчук. Також біля неї облаштують 5 готельних кімнат. Так, при потребі, лабораторний центр зможе працювати цілодобово. За словами Оксани Чайчук, у лабораторії досліджують на COVID-19 лише ті матеріали, які привозять сімейні лікарі. Сімейний лікар відповідає за відбір взірців матеріалу, за написання направлення, за пакування його і, звичайно, за транспортування. Не може бути такого, щоб людина, яка захотіла собі обстежитися, були в нас випадки, коли приходять з пробірками, нате вам пробірку і зробіть мені тест. В першу чергу треба пам'ятати про те, що COVID-19 відноситься до особливо небезпечних інфекцій. І тому просто так носити пересічному громадянину пробірки в кишені – це вкрай неможливе. Загалом від початку епідемії лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежив 6711 людей. Вчора – 432 осіб. Помінявся контингент, який йде на дослідження. В першу чергу це йдуть люди, які планують поступати на планові операції, на планове лікування. Люди, які онкохворі, які йдуть на планову хіміотерапію. Ну і, звичайно, збільшується контингент людей, які вже одужують. І вони проводять повторні дослідження. Перший раз, другий раз. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом в обласному лабораторному центрі зараз 325 працівників, розповіла Оксана Чайчук. Віртуальні виставки, концерти і майстер-класи організували на Тернопільщині до Дня пам'яті і примирення. Про це розповів начальник обласного управління культури Григорій Шергей. Як вони виглядають і де їх можна переглянути, знає Ірина Терлюк. Дорогі шанувальники нашого музею, ми раді знову бути з вами. 8-9 травня Україна традиційно вшановує День пам'яті та примирення. Це віртуальна виставка «Роки замирення несуть». До Дня пам'яті та примирення її створили працівники Тернопільського краєзнавчого музею. У ній експонати про події Другої світової війни на території Тернопільщини. Переглянути виставку можна на веб-сайті музею та на сторінці у Фейсбуці, розповіла заступниця директора музею Наталія Чеканова. Надзвичайно цікаві матеріали у вітрині «Старий Тернопіль». Листівки, фотографії, речові матеріали, які засвідчують цей красивий ошатний Тернопіль у 1939 році. Продовжуючи розповідь про події Другої світової війни, засвідчують велика кількість експонатів, речових матеріалів, листівок, фотографій. Віртуальну екскурсію підготували співробітники відділу нової новітньої історії музею та обласного управління культури. Знімали та монтували відео працівники обласного комунального підприємства «Фірма «Кінодністер», каже Наталія Чеканова. А це начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей показує онлайн-виставку обласного художнього музею. Наприклад, зараз ми бачимо Ярослава Мельяна «Журжини смерті». Дуже цікава робота. А це в очікуванні війна. Тут просто війна. Це Володимир Пантасенко, який є твори його в фондах художнього музею. Ось. А це сапери, відомий Ігоря Бортника. На сайті обласної універсальної наукової бібліотеки можна переглянути виставку «За честь, за славу рідної землі». Завідувачка відділу читального залу Людмила Рюміна каже, до експозиції увійшли найновіші видання, у яких йдеться про історію України в Другій світовій війні. Вона розповіла про один з експонатів. Війна і міф – невідома Друга світова. Книжка надзвичайно цікава тим, що в ній зібрано колективом авторів за допомоги українського
Інституту національної пам'яті зібрані 50 міфів про Другу світову війну. На сайті обласної бібліотеки для молоді розмістили відеоролик «Нам війни не треба», у якому показали видання про Україну в часи Другої світової війни та загалом історію України, які є у фондах книгозбірні. Бібліотека для молоді, мало того, що вона створила декілька відеороликів, і вони розміщені, там є ще і така форма роботи у них, як аудіокалендар. І, власне, цю подію вони якраз описали у цьому аудіокалендарі. Чому аудіокалендар? Тому що вони обслуговують таку категорію, як незрячих відвідувачів, ось читачів. Працівники Теребовлянського коледжу культури і мистецтв організували акцію «Маки пам'яті. Пам'ятаємо вдома». Вони в першу чергу дають розповідь, що таке червоний мак. І вони показують майстер-клас по виготовленню цього червоного маку. Ідея у них така, що хто б де студентів не був, він виготовляє цей мак, і вони просять всіх прилучитися і виставити цей мак на вікні своєї будівлі. На фейсбук-сторінці Тернопільського драмтеатру опублікували онлайн-виставу народної трагедії «Сльози Божої матері» Уласа Самчука. Ірина Терлюк, Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Онлайн-заходи до Дня пам'яті і примирення підготували ще 8 закладів області. Це музеї, театри і бібліотеки. Перелік і посилання на них можна переглянути на сайті обласного управління культури. Дні пам'яті та примирення 8 та 9 травня почали відзначати в Україні з 2014 року. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський каже, ветерани Другої світової війни зареєстровані в єдиному державному реєстрі осіб, які мають право на пільги. Він розповів, скільки їх є на Тернопільщині. Ветерани УНУПА – 232 особи і жертви нацистських переслідувань – 37 осіб. У нас є 180 ветеранів війни, які безпосередньо брали участь в Другій світовій війні. З них 62 ветерани, учасники бойових дій у УНУПА. З 11 травня в Україні зможуть відновити роботу музеї, салони краси, стоматології і літні майданчики у закладах громадського харчування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це перший етап виходу із карантину. Зараз ви бачите інфографіку, яку розробив Кабмін. У ній йдеться про те, що українцям дозволять відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, дитячі і спортивні майданчики на вулиці. І ще відновлять продаж непродовольчих товарів, діяльність адвокатів, нотаріусів, аудиторів і психологів. З 11 травня також можна буде знімати кіно, проводити репетиції в театрах, цирках, творчих колективах за умови участі до 50 осіб і без глядачів. Тренування спортсменів національних збірних команд теж дозволять. Усе це відбуватиметься за умови дотримання дистанції 1,5 метра між людьми, маскового режиму і регулярного проведення дезінфекції. Забороненою залишається діяльність закладів освіти, метрополітену, зон розваг, спортзалів і кінотеатрів. Не відновлять також залізничне та авіасполучення. Не можна буде проводити масові заходи та їздити у громадському транспорті без перепусток. Приміський, міжміський, внутрішньообласний та міжобласний транспорт не їздитиме. Громадянам потрібно буде носити із собою свій паспорт, ходити в масках не більше, ніж по двоє осіб. Дітям до 14 років без супроводу дорослих заборонено перебувати на вулиці. І не можна буде залишати місце обсервації чи самоізоляції. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, що таке ж рішення щодо послаблення карантину в громаді прийняв Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом. Може почати працювати сфера побуту, ремонт ключів, ремонт одягу, хімчистка, салони краси, перукарні. Але всі вони можуть працювати лише при дотриманні чітких санітарних вимог, які передбачені в наказі головного санітарного лікаря. Тобто всі суб'єкти господарювання, які починають свою діяльність, вони її починають, але не розуміють, що власники цих підприємств, магазинів несуть повну відповідальність особисту за життя і здоров'я своїх працівників, своїх клієнтів. 9 наркозно-дихальних апаратів для лікувальних закладів Тернопільщини передали благодійники з Бельгії. Під час пандемії коронавірусу їх будуть використовувати для надання медичної допомоги хворим на COVID-19. Їх також можна застосовувати для проведення хірургічних операцій, розповів благодійник Ігор Вітенько. Він родом із Тернопільської області. За його словами, збір коштів для придбання цих апаратів за кордоном він організував разом із земляком Іваном Тарном.
Ну, спочатку скептично, бо тому що не вірили, що таке даже може бути, що таке дорого стоїть, що ну, це вартне. Тут ціна стоїть вроді би $25,000, вже не нового апарату. Але коли вже побачили, прийшли переконані були, що це дійсно так. Я дав всі ссылки на сайт, на продавця, хто, і тоді люди вже потрошки почали допомагати і переводити кошти. Але кошти треба було зібрати миттєво. Ми звернулися в банк, позику, миттєво отримали позику, не враховуючи кредитну історію мою особисту, плюс підприємства, і банк дав запоруку, що він проплатить ці кошти. І я тоді вийшов на тендер на біржу і викупив ці апарати. Цікавий досвід і довести ці апарати, щоб вони використовувалися зараз в боротьбі з ковідом, це от достатньо мотивації, щоб продовжувати цю роботу. Наркознодихальні апарати відправлять у медзаклади області, передбачені для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, зокрема у Бучицьку районну лікарню, говорить директор цієї лікарні Олег Щиголь. Я думаю, що цей апарат буде нам внесе досить важливу лепту в лікуванні наших пацієнтів, тому що це є наркозно-дихальний апарат. Ми маємо дихальних апаратів досить, але наркозно-дихальних фактично ми не маємо. Загалом в області є 130 апаратів штучної вентиляції легень. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. В Тернополі розпочали кропити від кліщів парк національного відродження, розповів Суспільному директор підприємства профілактичних дезінфекцій Ігор М'яковський. Дезінфекцію розпочали 9 квітня із парку Шевченка. Планують кропити також парк Топільче, парк здоров'я і старий парк. Із міського бюджету на це виділили 195 тисяч гривень. Як позбавляють парки міста від кліщів, бачила Марія Котенко. Це парк національного відродження. Тут 18 працівників підприємства профілактичних дезінфекцій протягом 5 годин оприскуватимуть від кліщів траву, кущі та стовбури дерев. Працівник підприємства Зиновій Петришин заливає розчин, який знищує кліщів, у мотооприскувач. Це літрів води, і додається хімічна речовина. Заводимо і оприскуємо там, де більше листя, корчі. Отаку всю територію ми обробляємо. Хватає на півгодини роботи. Марія Максим'як працює із гідропультом. Вітер він зараз має. Ми сьогодні обрискали територію біля церкви, біля дитячих майданчиків, біля кущів, де багато опалого листя є, біля стежок, де найбільше ходять. Завідувачка парку національного відродження Галина Гладенюк розповідає, на яких локаціях парку відвідувачів може вкусити кліщ. Де багато берез, де багато кленового, кленів дерев, там скупчується листя, то на тих ділянках, як правило, небезпечно. Травень місяць найбільше розмножується, малесенькі кліщики появляються, зараз найкраще їх стравити. Сьогодні оприскали 20 гектарів парку. На це використали 700 літрів спеціального розчину, каже директор підприємства профілактичних дезінфекцій Ігор М'яковський. Як правило, фіксувалося в день від 5 до 10 нападів кліщів. Це квітень, і травень і червень місяць, найбільш небезпечні місяці. Після проведення акарицидних заходів можуть фіксуватися один напад кліщів. Наприклад, один день, можливо, там 3 дні, що взагалі не фіксується, на наступний день, можливо, 2. Оскільки повністю хімізування території неможливо, ми проводимо обробку в найбільш небезпечних і ризикованих місцях, тобто сухостій, опале листя, стежки, проліски. Рідина, якою обробляють ділянки розмноження кліщів, не шкідлива для людей і тварин, але під час робіт рекомендують утриматись від відвідування цього парку, каже інструкторка Лідія Бойко. Доза препарату розрахована на кліща, але просто може бути неприємний запах, можливо, якась алергія, хтось хворіє бронхіальною астмою і так далі. Ну, ми рекомендуємо поки що утриматися від даних прогулянок. Як розповів Ігор М'яковський, у Тернополі найбільше випадків укусів кліщів у парку здоров'я. За його словами, дезінфекцію парків у Тернополі проводять із 2011 року. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.